Усіх вітаю. Другий день, коли кулеметний взвод 93-ї мотострілкової бригади Донецька область тут робить лінію оборони. Тут орки збираються до нас йти в гості, але їх тут ніхто не чекає. Ну, вчора я вам показував, що ми зробили за перший день. Ну, сьогодні я трошки покажу, що у нас на початку дня. І ми все будемо робити, буду все показувати. Буде дуже цікаво. Ходімо. Так, от такого плану у нас бліндаж. Щоб ви розуміли. На такій стадії. От самий такий проблемний у нас відрізок – це оці корні. Із-за них один чоловік у нас не вліз тут ночувати, але ми тут спали втроєм. Ось. Такий бліндаж на даний момент. Тут у нас буде окоп. У цьому окопі, до речі, Саньок спав. Каже, замерз. Ну і тут у нас буде дороблюватись вогнева позиція кулемету. Ось. Тут у нас Ден чайок робить. Ден, як спалось? Лучше, чем тебе. Да? Чого? Та потому що я хоть не храплю. А-а-а. Да, хлопці жалували, що я храплю. Ну ладно. Тут таке. Главное, що у нас тут ще завтрак буде. Ось такий завтрак у нас, бутербродики з колбаскою. Санёк уже по хозяйству ходить з лопатой. В общем, не переключаемся, впереди самое интересное. Ну, ранок почався. Корень. Почали працювати. І це дубовий корінь, просто дубовий. Блять. Так, Саньок кроє траншею. Которая у нас тут йде. Здесь движуха йде теж боротьба з корнем. Ден контролює процес, все в порядку. Полетела бомба. Короче, у нас шумный сосед. Блин. Чтобы вы понимали, это мы мочим орков. Да, Санек? Да. Слава Украине. Героям слава. Так, Андрюха заканчивает корень. Заканчивает? О. Я его сделал! Ну не знаю, этот мы сделаем или нет. Во всяком случае, уже место еще, на еще одного бойца есть. У нас обед. Вот такая прикольная штука. Не реклама, хочу вам сказать, вот такая идла. Нашли ребята из Днепр-1, нам волонтеры закинули. Борщец такой, аккуратно. 10 минут заливается и в принципе похож на борщ. Сейчас Дэн попробует и скажет... Пахнет не борщом. А чем? Аккуратно. Не знаю. А ну-ка. Давай. Приготовился? Или не доготовился? Нормально. Есть можно. Да? Ну отлично. Тогда приятного нам аппетита. Так, короче, поели. Теперь у нас отдых. Лежачие позиции. Дэн, тебе борщик? Лакшери. Борщик понравился? Борщик топчик. Топчик, борщик. Во всем виноват борщ. Да, потому что работать не хочется. Подкосил ряды. А надо, сейчас 15 минут и продолжим. Ну, боковые стенки
нашего блиндажа готовы. Сейчас мы их присыпаем землею, трамбуем и будем приступать до покрівлі. Будем ложить дерева та накривати плівкою і закривати все землею. Бо вчора вночі у сусідній посадці фосфорна бомба шмякнула. Ну я не знаю, хто там був, кажуть, що там була тероборона, не знаємо, що з ними. Ну, така херня малята. Ми готуємось до такої пекельної ночі. Найхудшого. Не треба найхудшого. У нас все буде гарно, але треба приготуватись до різного. Треба гарно приготуватися. Да. Все, тушимо. Давай, Саня, закинем, только не прищелкни меня. Давай, давай. Надо сразу говорить, не прищелкни меня, а потом закинем. Сука, если давай, это все... Все, нормально? Да нормально. Давай, Денчик, приподнимем на меня. Оп. Вот так и помогай людям, блядь. Это да. Все. Ты им бревно закидываешь, а они тебя придавливают. Так. На счет три. Подожди, у меня голова не в той стороне. Давай голову перекидывай. Есть? Да, три. Опа. О! А я сейчас наебнусь. Став вот так вот, поставь, Дэнч. Вот, есть. Перехватим. Так, так, Саня, оп. Дэн, там поддерживай. Мы Санин край заносим. Голову убирай. Есть, стой. Голову. Ухи. Ухи, блядь. Ухи, блядь. Не, давно стоит хорошо, ебать. Блядь, ну еще две таких. Поехали. Сейчас. Заебись. Вот это... Далеко от меня. Ну и накрываем нашу кривлю плівкою. Просто тебе не де ми взяли плівку. Лайфхак. Завжди з собою возіть мішки для сміття на 160 літрів. Все. Можна використовувати будь-де. Хоч на ноги надівати, коли йде дощ. Хоч зробити от кришу. Накриваємо. І потім зараз будемо ще засипати землею. Плівку застелили. Тепер насипаємо землю. Я думаю, що на сьогодні ми закінчили такі важкі роботи, але впереді у нас ще вечеря. Ну, короче, робочий день у нас закончився. 8 часов вечора. І у нас ужин от такий. У нас сьогодні Санек розогрівав щось. Що це у нас, Санек? Це курина тушеночка з чорним хлібушком. Отлично. Красота. Красота. І все. Як говориться, і все. Шабах. Да. Тушенка, наше все. Ну что, прошел еще один день, еще, вернее, второй всего лишь день. Мы сделали уже такой полноценный дот, или как он у нас называется, я уже не шарю ничего. Блиндаж. Завтра утром я вам покажу, еще раз пройдусь по всей нашей позиции, и вы посмотрите, как это все изменилось по сравнению вот с прошлым видео. Ждем орков, готовимся. Я думаю, что 100% враг не пройдет, мы непобедимы, слава Украине, а Путин гандон. И не забываем подписаться на канал Мотолайф. Пока.